Особливу увагу вашу звертаю на дотримання правил пожежної безпеки під час масових заходів та після їх закінчення. Прихожанин Станіслав Бись храм Хреста Царя Всесвіту відвідує 10 років. Вогнегасником користуватися вміє, каже чоловік. Я робив автобусні парки на автобусі, то нас там вчили і показували. Я гасив не раз цими і порошковим, і таким вогнегасниками. У разі короткого замикання Станіслав діятиме так. Це треба його в щитку виключити світло. І я думаю, що самому не треба лізти ні до чого, до проводів не треба лізти. Семінаріст Микола Кухарський перевірки працівниками Державної служби з надзвичайних ситуацій костелу вважає правильними. Моє ставлення є позитивним через те, що це насамперед є наша безпека. Так само є відповідальність один за одного. Тому я вважаю, що це потрібно навіть не тільки перед святами, а взагалі ходити і перевіряти, тому що, на жаль, дехто цим нехтує. Вогнегасником користуватися вмію, говорить Мирослав. Каже, у храмі їх 7 штук. Беремо, знімаємо чеку. Наприклад, тут є місце загоряння. Ми направляємо за 45 градусів і нажимаємо і тушимо. Бажано, щоб його втримати. Кожен має виконувати свою роботу, говорить настоятель парафії храму Хреста Царя Всесвіту отець Микола Лучинський. Якщо ми говоримо про пожежників, про надзвичайників, то вони мають займатися своєю справою і пильнувати або допомагати в тому, щоб не здійснилася якась пожежа або якась надзвичайна ситуація. Їхня робота, я думаю, що це попередити, і якщо є якісь там несправності, їх треба виправити. В храмі є відеонагляд, каже отець-настоятель. Натомість ми також маємо пильнувати від себе, щоб ми виконували ті всі обов'язки, які на нас покладені. Між іншим, це провести інструктаж для всіх тих, хто тут служить, про дбати про ту безпеку людей, які приходять. В нашому храмі є відеонагляд безпосередньо. Я маю його на телефоні, є виведений на екрани комп'ютерні, тобто якби десь щось залишилося, якась свічка, то зазвичай це вночі видно дуже сильно. Ми маємо також і нічне стеження камер. Парафіянами сьогодні провели інструктаж з пожежної безпеки, розповідає начальник відділу Головного управління служби з надзвичайних ситуацій Дмитро Урунов. Звертаємо на наявність системи протипожежного захисту, така як пожежна сигналізація, наявність та утримання шляхів евакуації, наявність первинних засобів пожежогасіння, вогнегасників, стан дотримання правил пожежної безпеки під час експлуатації ялинок, електрообладнання, під час обстежень працівниками ДСНС здійснюються позапланові інструктажі з парафіянами, під час яких наголошено на дотримання правил пожежної безпеки під час проведення богослужінь. За словами Дмитра Урунова, цього року в області сталася пожежа в жіночому монастирі села Чернігівка колишнього Полонського району. Минулого року сталося загоряння на території храму у Кам'янці-Подільському. Михайло Жило, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.